Денний рейд багато в чому передбачуваний, зауважили на його початку рибінспектори Олександр Солодкий та Віталій Сидоренко. Заборонених знарядь лову, сіток, павуків, електровудок, драків, як правило, в день не виявляють. На річках області нерестова заборона закінчилась, проте деякі обмеження на вилов водних біоресурсів залишились, тож вирушили до місць нерестилищ. Широкий водний простір невдовзі змінився вузькими протоками. Протоком Мирошник вийшли на нерестилище на озері Чорнобутово, що в південній частині плавневої зони. Одне з місць скупчення браконьєрів. Нині тут можна побачити, як на водних галявинах розквітло біле та жовте латаття. Сіток не виявили. Тихо зараз, браконьєрів немає. Ми взагалі і вдень, і вночі працюємо, але ж браконьєри вночі працюють. Ставлять сітки. В основному вночі. За словами інспекторів, цьогоріч нереститися на Каховському водоймищі Коропан та Сазанам заважає різкий перепад рівня води. Зокрема, сьогодні він був нижчим від норми на 1 метр. Причина цього явища – посуха. Там ж весь сухой, там ще води немає. А там була, коли був рівень води, бачите, була вода. А зараз все сухо. Куди рибі заходити? Риба після зими не зайшла в камиш, не обтерлась від плівки. Не обтерлась. Не обтерлась. І багато риби загинуло. На озері Орлове, що неподалік, виявили перших порушників. Рибалок-любителів на човнах із кількома вудками у кожного. Запорозька інспекція. Ви знаєте, що рибалка і передвіження запрещено тут? Да, здесь. Випускайте. Без проблем. Випускайте. Дехто з порушників посилався на послаблення обмежень вилову риби від 22 травня. Такого вроде, що ви відкрили. Коли? 22-го. Хто сказав? 22-го з води відкрили. Вся плавнева частина вважається нерестилищем, тому запрет до 19-го числа. Тому на перший раз предупреждення, збираємося і домой. Хорошо, спасибо. Протокою з народною назвою Дурна вийшли до нерестилищ в річищах Кушугум та Малий Кушугум. Тут зустріли кількох рибалок на човнах та на березі. На Кушугумі це розрішено. Село Дак в містах, не оголошених нерестилищами. А річка Кушугум оголошена як нерестилище. У Балабинській затоці також виявили порушників. З відновленням 1 червня роботи приміських поїздів рибалок-любителів у місцях нерестилищ в рази збільшиться, спрогнозував інспектор Олександр Солодкий. Наразі Запорізький рибоохоронний патруль саме зосередив свою увагу на боротьбу з забороненими знаряддями лову. Тобто це оперативні заходи, які спрямовані як на затримання правопорушників, так і меліоративні тралення, які зараз активно використовуються в внутрішніх водоймах. Так, що таке меліоративне тралення? Меліоративне тралення за допомогою кішки тралять водойму та виймають заборонені знаряддя лову. Здебільшого серед заборонених знарядь лову вилучаються це ставні сітки, павуки, драки, значно рідше, враховуючи специфіку правопорушень, це електровудки. Запорізький рибоохоронний патруль працює на внутрішніх водоймах області, на Каховському та Дніпровському водосховищах, тисячах ставках і 65 річках. В оперативній діяльності як на воді, так і в місцях реалізації водних біоресурсів задіяно 36 державних інспекторів. Протягом нерестової кампанії з 1 квітня по 21 травня проведено 365 рейдів. Вилучено понад 500 заборонених знарядь лову, переважно сіток та павуків. За це передбачається адміністративна та кримінальна відповідальність. Штраф від 340 до 680 гривень. В залежності від значущості шкоди може бути і кримінальна відповідальність. Там же штраф буде від 1700 гривень. Також відшкодовується нанесений рибному господарству збиток у цьому разі. Наприклад, кожен екземпляр ляща – 170 гривень, плітки – 85, карася – 17, судака – 510 і так далі. На Дніпровському водосховищі нерестова заборона завершується 9 червня, на Каховському – 10. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.